Добрый вечер. Мы продолжаем Бугюн. Сегодня вечерний прайм-тайм на АТР. И в этой части нашей программы нашим гостем является человек, который, мне кажется, то, чем он занимается, должно быть интересно каждому, потому что каждый может, в принципе, там оказаться. У нас в гостях это Денис Чернышов, заместитель министра юстиции Украины, человек, который сейчас конкретно занимается реформой пенитенциарной, то есть тюремной системы Украины. Добрый вечер. Добрый вечер. Приветствую всіх телезрителей і вас. І будемо сподіватися, що може все ж таки не потрапити до тих місць, про які казав Айде. Пане Денису, хочеться розпочати нашу розмову з того, що в лютому повідомили, що Лук'янівське СІЗО у Києві та Львівське СІЗО буде переміщено, самі будівлі їх продадуть. І у 2019 році вже будуть нові будівлі, нові СІЗО, вони будуть поза межами великих міст, маються на увазі Києва та Львова, так? Що зараз? Не так. Не так? Не так. Ну, принаймні, дві помилки ви зробили, як і всі представники засобів масової інформації. По-перше, про продаж ніякої мови не йде. Будівель? Не йде, не буде продаватися. От дивіться. Тут докорінно інакша філософія. Я от скільки даю інтерв'ю, скільки говорю, це нормально, що ви зробили, ну, це не помилка, це, як то кажуть, таке враження, що начебто щось продається. Насправді, концепція, яка зараз розпочата і буде використана також і в цих проєктах, це приватне державне партнерство. В чому його докорінна відмінність від такого простого продажу. Перше, повинно відбутися будівництво нових будівель інвесторам, який захоче прийняти участь в цих спільних з державою проєктах. Після того, як будуть збудовані нові приміщення, вони будуть введені в експлуатацію, туди будуть переміщені ті мешканці, в лапках, скажімо так, СІЗО, відповідно, Київського, Львівського. І тільки після того тому інвестору передадуть в користування ділянку, на якій знаходиться зараз Київське, відповідно, і Львівське СІЗО. Тобто продажу нема. Буде не продаж, а буде передача. А як це передача? Непонятно. Бартер. Так, Він будівлю, це майже бартер. Так. Нет, подождите, Денис. То есть человек строит за свои деньги здание, сдает под ключ, полностью вас устраивает. Вы говорите, это отличная новая тюрьма, нам это очень нравится, все как надо, да? И человек тратит деньги, вкладывает свои деньги, а вы ему даже в собственность землю не отдаете потом, на которой было старое СИЗО или как? Ну, условие это как бы, то есть передача ему в пользование этого участка. А на срок какой-то? Ну, не говорится о сроке, то есть говорится о том, что он может использовать этот участок уже, то есть, в соответствии с теми, например, как бы архитектурными проектами, которые вот будут утверждены и согласованы, безусловно, как бы Львовом и Киевом, и он может их использовать, ну, под строительство торгових центрів, там, жилих комплексів, да. Вот что про це написав народный депутат Антон Геращенко. Тот, кто выиграет конкурс на право получить земельный участок в центральной части Киева, сначала должен будет построить по утвержденному Минюсту проекту следственный изолятор европейского класса, сдать его в эксплуатацию, а потом инвестор получит право построить Київ-Сіті на Лук'яновці. Ну, тобто мова йде, тобто ви противник слова продаж, так? Ну, тому що продажу не відбувається. Продаж – це, от ми виставили, ви прийшли в магазин, ви бачите цінник, так? Ви прийшли, заплатили гроші і отримали, так? Тут такого через не те, відбувається. що все складніше, ми називаємо це передачею взамін на побудовану будівлю поза межами. Набагато складніше, я вам скажу. Ну, набагато вот я инвестор, да? Я выполнил ваши условия, и что я могу сделать? Снести Лукьяновское СИЗО, построить там цирк, кинотеатр, там жилой квартал, правильно? Да. Но это заранее, вы же садитесь заранее, подписывать договор. Это с Минюстом договор должен инвестор подписать. Тут же город тоже замешан, да? Да, мы подписали вообще на самом деле меморандум, в котором было 9 участников. Это и Министерство финансов, Министерство экономики, это Министерство культуры, городская администрация Киева и Львова.
это и областные администрации, это и также был привлечен норвежский институт и агентство Нарлау норвежское также участвовало в подписании меморандума о том, как будет двигаться этот проект. То есть действительно, конечно, потребуется привлечение не только Министерства юстиции, а также и других институтов власти для того, чтобы, так сказать, этот проект был реализован. На якому етапі зараз цей проект, реалізація його? Сейчас, 2 февраля, нами було оголошено початок конкурсу проєктів. Тобто для того, щоб обрати переможця, треба, щоб надійшли якісь проекти, яких можна буде порівняти. Крім того, порівняти їх до відповідності з тими нормами європейськими, які ми прийняли на себе. І також в цьому році ми поновили будівельні норми для будівництва закладів пенітенціарної системи. І, відповідно, ми будемо порівнювати це і економність, це і екологічність, це і енергомісткість таких проєктів. Тобто всі параметри будуть порівняні один з одним, і вони пройдуть і через Міністерство економіки, і через Міністерство фінансів, тому що це дуже складний проєкт. Подають вже проекти? Я вам скажу так, що перелік документації, які повинні податися, а крім того, і сам проект, це ж не просто літачок намалювати. Да? Тобто зараз я знаю, що іде робота по підготовці документів принаймні 2 інвесторами. Я знаю, що така робота ведеться і вони хочуть подаватися на Львів. Поки що в мене немає інформації щодо бажаючих з приводу Києва. Зрозуміло, що будемо дивитися, поки їх фактично не надійшло, то я з цього приводу коментувати нічого не можу. Це стосуватиметься, вибач, Айдере, лише Києва та Львова, чи потім після реалізації будуть і інші міста долучені, бо у Харкові також це в центрі міста? Дивіться, я перше не хочу казати, що після реалізації, так, тобто ми зараз проходимо вперше для країни такий конкурс, так, тобто ми подивимося, як кажуть, наб'ємо всі шишки, вже пілотний проєкт, це можна так назвати? Це не пілотний проєкт, це в принципі проєкт, так, але під час нього ми побачимо всі ті огрехи, які вилізуть. І я вам скажу так, що ми не будемо дочікуватися, поки він закінчиться, тому що будівництво може йти, як ви сказали, чому втора помилка, да? До 19-го року я не розраховую, тому що це трудний об'єкт, так за 2 роки його построїти. Мабуть, 3-4 роки. Реалізація таких проєктів, тому що, може, зараз, ви ж бачите, що технології настільки швидко рухаються, що, може, і за 3 роки збудують, може, і раніше. Тобто, я думаю, що і сам інвестор буде в цьому зацікавлений, тому що, як швидко він збудує, тим він швидше отримає цю землю, відповідно. То, відповідаючи на ваше запитання, я хочу сказати, що ми не будемо дочікуватися до кінця, а зараз в нас ще і Одеса, це і Чернівці, це такі, як то кажуть, болючі, да, там, де умови утримання дуже погані, там будівлі 18 віку. 100, а то й 200 років плюс. Тобто, наприклад, Львів – це в нас одне з самих старих будівель системи. А також і Чернівці, і Одеса, там кричущі такі умови. А річ йде поки тільки о слідчих ізоляторах, да? Идет речь о тех учреждениях, которые находятся в центре городов. То есть вы идете от здания, которое находится в центральных... От участка. От участка, да. Да, который мы можем в обмен на такое скажем так, предложение, то есть построить новый по европейским стандартам учреждение и передать в пользование этот участок. Хотел уточнить, я услышал слово «Норвегия» в вашем ответе. Нам хорошо знакома норвежская тюремная система, потому что все следили за Брейвиком, за этой историей этого террориста, убившего очень много людей, но тем не менее, согласно стандартам норвежской системы, он сидит в очень комфортных условиях. Да? У него отдельный номер, у него условия, наверное, действительно так, что Норвегия – это лучшая страна, может быть, в мире по системе исполнения наказаний. Какие стандарты? Вы для этого норвежцев привлекли, чтобы стандарты европейские соблюдались?
Смотрите, да, у нас идет большой проект с норвежцами, который направлен на построение в Украине, и они участвуют наравне с канадцами в построении системы пробации в Украине. А кроме того, конечно, они нам, как бы, так сказать, и подсказывают, какие стандарты, в частности, при строительстве учреждений пенитенциарной системы надо использовать. Минимальные, безусловно, как бы, потому что мы... Ну, мы не дожили, мы не Норвегия, понятно. Мягко да. говоря, как бы, кстати, опять же, если бы у нас было достаточно финансирования, то мы бы, как бы, так сказать, не проводили конкурсы, мы не дожидались бы, а просто бы финансировали строительство новых учреждений по европейским стандартам. І не То есть, віддавали би за ну нього і да, а цю землю ми могли б використовувати зовсім за іншим призначенням. І, до речі, ми могли б її продавати і наповнювати бюджет. Ну, тобто... Ну, я далек от мысли, что будут условия, как у Брейвика, да, но все-таки какие минимальные стандарты, которые вы закладываете в требования конкурса? Вот для размера камер, да, там, не знаю, душ, ну, что там еще должно быть, вы, наверное, лучше меня разбираетесь уже. Смотрите, по европейским стандартам, как бы, то есть там определены в том числе это и размеры окон, для того, чтобы поступало определенное количество дневного света. То есть иначе, если эти окна меньше, то Европейская комиссия по противодействию пыткам нам делает замечание, потому что попадание, то есть, дневного света также является Условием, да, комфорта, да, не комфорта, здоровья даже. То есть мы же не говорим как бы о создании комфортных условий, мы говорим о достаточных человеческих Не условиях, вредящих здоровью, скажем. которые, совершенно верно, не подрывают ни здоровье, ни физическое, ни моральное. Потому что, как бы, то есть отсутствие дневного света, возможности гулять, возможности, в том числе, возможно заниматься спортом, там, так сказать, развиваться. Это все приводит к тому, что человек и физически, и морально начинает болеть. В этом отношении мне очень нравится, настолько мне понравилось, так сказать, этот тезис, этот слоган, который был использован в Швейцарии, когда также там шла реформа пенитенциарной системы. Мы думаем, что только у нас, так сказать, такие реформы идут. На самом деле они идут по всему миру. И раньше или позже, ну вот не так уж и давно проходила очередная реформа пенитенциарной системы в Швейцарии, то слоган был такой: для того, чтобы привлечь мнение общества, поменять мнение общества, то слоган они использовали следующим образом. Каким вы хотите видеть своего соседа, который вернулся из мест лишения свободы? Когда это далеко, когда это, как бы, так сказать, вот, ну... А коли він Ну, поруч, логично. А вийшов. когда сосед, вот сразу начинаешь задумываться, действительно, кого же мы хотим видеть соседа? Он же будем видеть его каждый день, дверь открывать, возможно, ездить с ним в лифте. Так от якого ви хочете бачити сусіда, і що ми впроваджуємо у нашій реформі? Перш за все, я хочу побачити свого сусіда здоровим і морально, і взагалі як людину. Тобто я хочу, щоб він повернувся ресоціалізованою людиною, яка визнала свою провину, яка змінила світогляд, можливо, в якій ми відкрили якийсь потенціал, тому що ну, злочин же скоюють ж не через те, що от прямо йому захотілося Але зробити це. поліпшенням лише житлових умов ми ж цього не досягнемо. Тут треба міняти, ну, взагалі, Я вам скажу підход так. якийсь. Реформа – це ж не просто перебудова, як то кажуть, пасочок оцих. Да? Це, ну, якщо не докорінне, то велико таке масштабне зміна системи. Так? От ми, перш за все, подивилися, ну, от, я вам скажу так, що пенітенціарна система – це країна в країні, яка, як люстерко, да, відображає усі проблеми, які існують в нашому суспільстві, Але концентровано і за ґратами. Да? І от ми поділили пенітенціарну систему та проблеми, які в них існують, на певні блоки, їх доволі багато, і починаємо розробляти конкретно проекти по цих блоках. Тобто, ну, я думаю, що... Тобто поліпшення, те, з чого ми розпочали, це один з блоків цієї реформи. Всього один з блоків, і може, я вам скажу так, може і не номер один. І який буде рухатися доволі повільно, тому що Номер один який? Ну, я вам скажу так, номер один – це законодавство.
Зараз ми розробляємо проєкт про, ну я скажу так, про пенітенціарну систему. От це, ну, такий буде наш підручник, по якому ми будемо жити. І туди також входять різні блоки, тому що це і персонал, це і пенсіонне забезпечення персоналу, так? Це і дуже багато різних речей, з яких складається оце життя. Так? А якщо казати про реформу, це і медичне обслуговування, так? Це і праця, це і виробництво. И образование, наверное, тоже. І освіта, звісно, тому що в нас же є і установи для неповнолітніх, а є такі люди, які попадають за грати вже в повнолітні, але які не можуть не писати, не читати, тому в них є можливість отримати середню освіту, а може і вищу освіту. От зараз ми якраз з Міністерством освіти та науки погоджували синхронізацію дій по проходженню ЗНО. Зрозуміло. Один з тих, хто критикує цю реформу, і це є Сергій Старенький, колишній голова пенітенціарної служби України. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в нашому ефірі. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте хід реформи цієї, про яку ми говоримо? Ну, доброго дня вам. Для того, щоб оцінити хід реформи, повинна бути якась реформа. Насправді, більше року взагалі нічого не відбувається в даному напряму. Нас просто, знаєте, заколисують такими мірними розповідями. В Швейцарії 20 років йшло, в Норвегії нам допоможуть. Ми поїхали туди в Канаду, подивились. Розробка законодавства, що ми зараз почули, розробка законодавства і проведення конкурсу на реформування Лук'янівського та Львівського СІЗО. Тобто не можна казати, що нічого не відбувається. Ну, давайте я вам просто для прикладу скажу питання з пробації. Сучасне Міністерство юстиції вішає собі ордени на груди. Ми працюємо з пробацією. Закон про пробацію було прийнято в кінці 2015 року. Міністерство юстиції навіть вже по готовому закону не змогло організувати роботу і тільки через 1,5 майже роки, після того, як він вже набув законної сили і повинен був би працювати, на жаль, вони тільки спромоглися щось там почати робити. Це по-перше. По-друге, оці розмови про продаж Київського СІЗО, там, Львівського СІЗО, це, знаєте, вже навіть сам Мін'юст визнає, що це тільки балачки, оскільки нікого з інвесторів ці пропозиції не цікавлять, тому що вони, ізначально вони комерційно невигідні для комерсантів. Тому, говорити про те, що ми перебудуємо колись щось робимо, це, знаєте, як анекдот про 3 конверти. Обіцяй, а потім вже доставай 3-й конверт. Тому я думаю, що 3-й конверт вже скоро достануть і треба буде готувати свої 3 конверти. Дякуємо вам дуже. Сергій Старенький, колишній голова пенітенціарної служби України, був з нами на зв'язку, який впевнений, що реформи немає взагалі. І ось ви чули, чому. Це він говорив про закон і про незацікавленість інвесторів щодо Лук'янівського і Львівського СІЗО. Ви знаєте, я коли Сергія Євгеновича чую, то в мене якесь, знаєте, роздвоєння особистості, тому що він, в лапках вчора казав, що це такі ласі шмати, земля під Лук'янівським СИЗО. Я читал, да, что это очень выгодно для тех, кто этим занимается. Да, а сегодня уже то есть это невыгодно. То есть вы понимаете, в чем вопрос? Когда человек, который был руководителем этой системы, не подал ни одного предложения, то есть ведь даже тот же закон про пробацию уже был не при нем. То есть человек не сделал ничего, проработав всю жизнь в этой системе, не дал ни одного предложения. Извините, так сказать, я никогда об этом не говорил, но тем не менее, так сказать, при нем не вывезли людей из так называемых ДНР, ЛНР, и из Крыма, и сейчас, так сказать, вот Лутковская там омбудсмен, так сказать, сбивается с ног для того, чтобы это организовать. То есть и этот человек что-то критикует. То есть я понимаю, если бы он что-то начал, и его, так сказать, отстранили, это я бы понял. Зрозуміло вашу позицію. А так, Зрозуміло. Ще хочеться поговорити про нещодавно інцидент стався. Один з колишніх бійців роти «Торнадо» Холод напав на людину, яка також арештант, який утримується також у Лук'янівському СІЗО, і цей потерпілий помер. Як взагалі таке можливо? Де була охорона? Дивіться, чому таке стається?
я вам скажу так, що це на кшталт, якщо б ви сказали, що от відбулося вбивство, да, в нас же ж поліція є, як таке можливо? Ну таке відбувається, на жаль. Таке я продовжу. Ми провели попереднє розслідування з цього приводу. Там був конфлікт між цими двома особами. І коли вони виходили на прогулянку, то я вам скажу так, що цей пан громадянин Холод, це під 2 метри ростом, під 130 кіло Ваги, я пам'ятаю його і там на такий, суді. я вам скажу, такий могутній, такий... Ну і досить агресивний. І ще й агресивний. А та людина, ми вже зібрали попереднього там свідчення, вона до нього, як то кажуть, мала теж якісь там суперечливі запитання, і коли вони виходили, там, я вам скажу так, з такою статурою там і бити нема було чого. Він його штовхнув, і ця людина вдарилася головою об стіну. Потім вже в лікарню його доставили, зробили трепанацію, тому що була гематома. От. Ніяких інших, як кажу, що там типу а-ля бійка була, не було бійки. Тобто людина настільки здорова, сильна, да, що вона так штовхнула. Можна сказати, що он не хотів його навіть вбивати? Давайте так, я не скажу там хотів, не хотів, це визнає слідство. Зараз іде слідство, і я не то, що впевнений, просто я знаю, що цей громадянин Холод отримає ще один вирок вже по цьому навмисному чи ненавмисному вбивству. Так, це прикра ситуація, вона не виправдовує в принципі нікого, да, але всього передбачити в цьому житті, на жаль, не можна. Я слідкую за справою колишніх бойців роти «Торнадо», і от мене особисто, як громадянина, дуже лякає їх, російською є таке слово, «вседозволеність». У СІЗО. Вони постійно існують у Фейсбуці. Я переписувалась з Онищенком під час того, як він там знаходиться. Він постійно щось постить. Не лише він, їх кілька там людей. І вони, я пам'ятаю сюжети, зокрема, на СТБ, коли журналістка розповідала, що вони взагалі почувають там себе як вдома, дуже вільно почуваються себе. Це... може говорити про пом'якшення системи, чи це їх якісь привілеї особисто цих колишніх бійців роти «Торнадо»? Особливих привілеїв у них ніяких нема. І я, відверто кажучи, дивуюсь інколи і говорю з вашими колегами, журналістами, з приводу того, що інколи під таким кутом, вони там як хочуть, так і мешкають. Тобто, вона що, знаходилась з ними цілодобово, що вона, як то кажуть, подивилися, як вони мешкають чи не мешкають? Просто внешнее ощущение, то, о чем Ирина говорит, что там Facebook, общение и так далее. Да, мы пытаемся, так сказать, и их максимально ограничиваем. Да, так сказать, вы же помните, был абсолютно долгий период времени, когда о торнадовцах мы ничего не слышали, да? Я слідкую, я просто підписана на них у Фейсбуці, тому я чула постійно. Я имею в виду, какого-то такого, резонанса, как, помните, их доставляли с суда, и там у них была между ними там внутренняя потасовка. И до этого ситуации с Холодом, то есть, откровенно говоря, даже их командир этого подразделения «Торнадо» тоже, так сказать, он не находит оправдания ни этой ситуации, ни Холоду в том, что произошло. Но ведь, мы длительный период, так сказать, ничего не слышали резонансного. Чому в них є інтернет? Чому вони вільно ним користуються? Не будуть користуватися. А чому до цього? Дивіться, ще раз, в нас є проблеми по системі. Чому насправді і треба реформувати всю систему? Тому що є проблеми. Я вам скажу так, що ми і тоді, коли були ті пости, відібрали в них ці пристрої,
но їм пронесли нові. Ну, вообще, Денис, если честно, там даже закон вносился в Верховную Раду, да, о том, что разрешение пользоваться интернетом, ну, там, наверное, должно быть оговорено, на какой стадии можно, на какой нельзя, сколько можно, Останній пост чтобы... 4 години тому. Так нет, я же не говорю, что у них нет. Я говорю, Тобто ви відбираєте, а до них приносять. конечно, А співробітники СИЗО не можуть це контролювати. Смотрите, ну я вам скажу так, что вот мы с начала года у нас более 300 по системе преступлений мы, так сказать, либо так сказать, предупредили, либо, так сказать, их обнаружили и совместно сейчас там с полицией, ну, в зависимости от подведомственности, разбираем. В том числе и сотрудники пенитенциарной системы в этом замешаны. Ну, в принципе, понятно же, как это работает. Это работает на частном таком уровне. Мы же вот там, чуть, может быть, больше месяца тому назад было задержание руководителя Львовского СИЗО. Вот, на взятке. Поэтому сказать, что вот система работает идеально, если бы она работала идеально, зачем реформу делать? Денис, вы упомянули о Крыме, о людях, которые из Крыма, из оккупированных территорий, которых туда не забрали, да? Это огромное, на самом деле, количество людей, но сейчас вот усилиями там, переговорного процесса 12 человек, не политических заключенных, я подчеркиваю, да, а уголовных заключенных из Крыма были отданы Украине. Сейчас, насколько вот Ирина выясняла, они находятся в Харькове. Как СИЗО называется? Ну, Харківське СИЗО. холодногірське СИЗО мається на увазі. Тобто там ситуація яка? Вони були засуджені у 13-му році на 15 років в них вбивства, ну тобто тяжкі кримінальні злочини. Вони подали апеляцію, але апеляцію розглянути не встигли. Прийшла Росія, окупація, анексія. Їх зараз повернули на Україну, на територію України, їх помістили у Холодногірське СИЗО, але зараз кримінальна справа сама залишилася у Криму. Апеляцію, по суті, не можуть розпочати, бо сама справа у Криму. І тобто в них закінчується термін. Ну, от не зрозуміло, що з ними робити. Розмовляла сьогодні буквально з їх адвокатами, вони кажуть, що за законом їх мають випустити. Ви стикалися з такими проблемами? Взагалі, як вони вирішуються? Дивіться, ну, я, відверто кажучи, не стикався з такими проблемами, це по-перше. По-друге, щоб, ну, так сказати, щоб було зрозуміло, що в пенітенціарній системі в цьому випадку сервісна функція. Ми не вигадуємо, що робити. Ну да, вже говорить суд, слідователь там і так далі. От його, як кажуть, ізолювати на такий термін, в залежності від того, який злочин, тобто ми вже, як кажуть, обираємо ту установу відповідно до режиму, чому вони, як і вся решта, попередньо попадають в СІЗО. Тому що це певний такий, як кажуть, вже розподільник, з якого ми визначаємося, як в нас на цей час вже з урахуванням і цих кримських громадян України, які з Криму повернулися. 159 осіб вже передано. Це, з Криму саме? Ні. Це ДНР. Так звані ДНР, ЛНР і Крим. З ЛНР ще жодної особи не передано. Там з ними переговорний процес дуже важко йде. Це так звана ДНР і з Криму до нас надходили. Тобто вони попадають до СІЗО і потім вже відповідності до того, який необхідний режим утримання, то їх розподіляють по установам по країні. Скажите, Денис, ну вот как будет? Вот сидят люди, неважно по каким статьям, да? У них на разных стадиях апелляции, не знаю чего. И документов на их содержание нет. Вот из оккупированных территорий там, и так далее, от российских так называемых вот этих органов в Крыму нет ничего. А что с ними делать-то дальше? А вы можете содержать людей без бумаги вообще? Нет, еще раз тут повторюсь, что у нас сервисная функция, то есть как определиться суд и сюда сигналы ждете. Как скажут они, так мы не принимаем никаких решений, мы его не трактуем, мы его не обсуждаем, мы его выполняем. 2 хвилинки в нас залишилося, але я хочу поговорити ще про одну тему. Колишній очільник Митної служби України Олександр Макаренко, який потрапив до СІЗО ще за часів Хорошковського, за те, що розмитнив газ Росукренерго. І от нещодавно я з ним розмовляла, і він мені казав, що сидів у Лук'янівському СІЗО у тій камері, яку потім після нього займав Луценко. Є от якісь ВІП-камери?
Ну, я б скажу так, що це, ну, якщо я вас туди поведу, то ви зрозумієте, що це ніякі не віп-камери. От. Так, ми певною мірою абсорбуємо цих людей від решти. Ну, але, наприклад, от Насіров, він ще 3 особи з ним сиділи, то ну ніяке там не віп-камера. Фото, яке оприлюднили він з сокамерниками, це фейк чи ні? Це фейк, і взагалі це не в камері. І тому я ще раз, от я і тоді, ну так, я перепрошую, читав маленьку нотацію людині, яка зробила це, як то кажуть, Журналістка НБН, мені здається. Ні, це була Страна.ua, начебто. Добре. Ну, коли людина не впевнена, да, тобто вона інші прізвища спочатку називала, а потім... З вами намагаються якось домовитися? От у нас є віп-в'язень, наприклад, Насіров, ми вам... чи то грішми, чи то якимось послугами, а ви його будете там, дасте йому мобільний телефон. Ну, я впевнена, що виходять з такими пропозиціями. Зі мною ні. Це на другому рівні рішення. Да. Тобто зі мною, я вам скажу так, бояться такі питання піднімати, тому що, скажімо так, я розумію, одна з причин, чого і Павло Дмитрович мене запросив на цю посаду, що, ну, Вы не в системе, там не знаете никого? Ну, во-первых, да, то есть, когда говорят, что вот там человек не из системы, но это все равно, что от куска масла отрезать кусочек масла. Да, за тюрьмы. Да, но я же говорю, как бы, если человек из системы, если от куска масла отрезать кусочек масла и сказать, что вот этот кусочек масла маслом никогда не станет. Ну, он уже масло, да. Вот. Да, я как бы, кроме того, что как бы банкир, я как бы, то есть и кризис-менеджер, я один из банков, как бы, в котором работал, как бы, то есть поднимал с коллективом. Это был Петрокоммерц Украина, то есть мы выводили его из убытков, то есть безусловно, без команды ничего невозможно, то есть тут единолично, как бы, так сказать, вешать какие-то медальки просто нельзя. Ну, а во-вторых, как бы, то есть, ну, со мной, как бы, по крайней мере, очень дорого договориться. Вот, то есть, это экономически нецелесообразно. Домовитися. Дякуємо вам дуже. Ми насправді маємо закруглятися, але дуже багато ще до вас питань, тому сподіваємося вас ще побачити в цій студії. Дякую. Денис Чернишов, заступник міністра юстиції, який відповідає за реформу пенітенціарної системи України, був гостем нашої студії. За 20-25 хвилин ми сюди повернемося. Дочекайтеся.